Ось у цій стіні поруч із закинутим будинком, що на вулиці Конотопській, знайшли єврейські надгробки. Це неподалік від дороги, де улітку 2018 року знайшли понад 100 єврейських плит, якими вона була вимощена. Про ці плити в стіні повідомила місцева мешканка Марло Осборн, яка займається збереженням єврейської спадщини. Я сконтактувалася через Фейсбук із дівчиною, яка живе неподалік звідси. Вона розповіла мені про плиту, яка тут є, надіслала адресу і фото. Вона розповіла, що гуляла і побачила цю плиту. І це дуже позитивний меседж, що українці піклуються про спадщину, шукають контакти когось, хто може врятувати це. Після того, як Марла Осборн разом з керівником волонтерського центру фонду Хесед Ар'є обстежили стіну, вони знайшли тут ще кілька фрагментів надгробних плит. Це йде рік, іде число. Тому що число йде з цифрами, ну, це цифрами йде літерами Хафгей, а потім місяць Тамуз і ТРЦВ. Я потім подивлюся, це воно розшифровується, це воно якби розшифровується, який там якого можу сказати. Ну, десь це орієнтовно 20-30 роки. І вони такі самі плити ми діставали на Ганни Барвінок. І там вони були більш ціліші, тут вони більш такі розколики. Волонтери кажуть, на цьому місці можна віднайти ще пам'ятні плити, і вони ще сюди повернуться. Про те, що таких плит тут є багато, розповідають і місцеві мешканці. Тут оця от площа, отут ця трава. Отут. Тут воно все було застелено перед тим будинком. Потім, як вже робили той загорожу, ті плити потім туди перенесли. Ну тут було тих плит, тут навіть коли не було тої бруківки, вони навіть на тротуарах лежали. Ззаді цього будинку було багато підвалів таких. І вони всі практично були зроблені з цих плит. Можу завести показати. Я вже показував одній пані. І так само ззаді нашого будинку, де я мешкаю, є цілі сходи виложені з тих плит. Сьогодні волонтери знайдені плити перевезли на Янівське кладовище. Зараз там уже зберігається близько 150 надгробків, які привезли сюди раніше з вулиці Ганни Барвінок та площі Галицької. З них планують в майбутньому створити стіну пам'яті. Такі плити знаходили і раніше, адже у роки Другої світової війни німці, а потім радянська влада надгробні плити використовували як будівельний матеріал. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.